Третій Puppet Fest відкрився у Дніпрі. Лялькові театри з різних міст і країн привезли нові та незвичайні вистави для дітей і дорослих. Концепцію цьогорічного фестивалю його директор в інтерв'ю нашій програмі визначив як унікальні вистави. Я запрошую усіх, дорослих, малих, усіх абсолютно на фестиваль Дніпр Puppet Fest. Це фестиваль кукольних театрів. Він заходить в Дніпрі вже третій раз. І буде йти 3 дні. Губка Боб – великий комунікатор. Саме цей мультяшний персонаж допоміг журналістам встановити контакт з аудиторією 3+. Як би не старалися Angry Birds, Фіксіки, Тигра і Балу, Спанч Боб поза конкуренцією, або, як нині кажуть, на верхівці топ-10 дитячих уподобань. Губка Боб, мішка. Хорватія. Біна. Покаже виставу 9 вебка. Губка Боба. Нюшу. 1, 2, 3. Губка Боба. Раз. И Лосяша. С кем бы ты хотела познакомиться? С Губка Бобой. Губка Боб. Губка Боб. Губка Боб. К вам идет Вова. Здороваться хочет. Привет. Привет. Как дела? На арт-толоці біля каруселі – промо-акція Puppet Fest 2018. Він уже третій в нашому місті. І трохи втомлений оргпитаннями директор фесту жаліється. Щоразу треба доводити глядачеві, що театральна лялька не лише для дітей. Після 2 фестів крига, якщо і не скресла, але підтанула. Дуже приємно, коли Дніпро Puppet Fest чекають глядачі. Вже є такий пул, ми його називаємо «Наш ляльковий тисячник», які питають, пишуть в Фейсбуці, тобто якось зацікавлені в тому, щоб ще раз сходити на ту чи іншу виставу. Що стосується системно, місця проведення фестивалю театру ляльок, тут ще працювати, не перепрацювати. Дорослого глядача залучають гучними назвами «Пікова дама», «Легені», «Гамлет». Для батьків гратимуть обласний театр ляльок «Гродно» та компанія, що представляє Київ «Вишгород». Харківського «Гамлета» довелося зняти через нещасний випадок. Виконавець головної ролі В'ячеслав Гіндін зламав ногу. Він в гіпсі. У нас на сторінці Дніпро Puppet Fest він дає шикарне інтерв'ю з гіпсом на нозі. Тому що робити? Ви ж розумієте, що це майже півроку для актора такої кваліфікації, ну це така велика проблема. Як дуже точно, якщо дозволите, я процитую, дуже точно сказав внештатний радник міського голови Євген Марксович Гіндін, ані нам терчат. І вони це розуміють. Тому я гадаю, що не тільки Гамлет, а їх шикарний король Лір від нас нікуди не дінеться. Дитяча програма цього разу від театрів з Заходу, Рівне, Львів та Хмельницький. Звісно, краще від своїх теж. А ще знайомство з Балканською театральною школою. Хорвати привезли 9-ту овечку, чорногорці – золоту рибку. Заполучити театри з цих країн вдалося уперше. Кожен Puppet Fest ми вибираємо кредо для фестивалю. Якщо попередній мав назву «Класика в театрі ляльок», то зараз ми вирішили, дивлячись на вистави, які створюють світові лідери лялькового мистецтва, присвоїти, якщо хочете, йому таку назву, як «Унікальні вистави театру ляльок в нашому місті». Отак. Малеча збуджено чекає своєї законної програми Puppet Fest-у. Старших потроху мотивують студенти Дніпропетровського театрально-художнього коледжу. Вистава «Любов до одного апельсину» – добродушна, іронічна, весела історія у жанрі комедії дель арте. Майбутні актори викладаються на повну і таки доводять, вони не просто ляльководи, а драматичні актори з додатковими вміннями. Значить, дійсно погано. Ми всі так переймаємося! Погано! Погано, Труфальдіно! Та може бути краще, багато краще, якщо ти до цієї справи не будеш мішатися, розумієш?
А коли я стану королевою, то дам тобі посаду королівського.